Використання феєрверків, петард та іншої піротехніки на території Львова заборонено ухвалою Львівської міськради ще з 2015 року. Торгівля піротехнічними засобами також заборонена, і порушників, правопорушників притягують до відповідальності. До речі, штраф – сума від 60 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А взагалі про те, якою має бути безпека використання, якщо це говорити за межі міста, нам розкаже Максим Петрук, начальник відділу нормативно-технічної роботи ДСНС у Львівській області. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Тож ми всі реалісти, ми розуміємо, що прийде новий рік і будуть користуватися піротехнічними засобами як в місті, так і в якому не дозволено ухвалою, і за містом. Давайте ми все ж поговоримо, як максимально себе убезпечити від негараздів. Отже, ці піротехнічні засоби, вони є сертифіковані і не сертифіковані. Так, як, власне, так відбувається ця перевірка і сертифікація? Сертифікація засобів проводиться відповідності до закону України про здійснення державного ринкового нагляду і контролю за реалізацією продукції нехарчового призначення. Сертифікація – це поняття, яке передує, точніше, вже є наслідком поняття технічних умов на даний вирід. Технічні умови є обов'язкові до всієї продукції, яка виробляється, яка ввозиться на терени Львівщини, взагалі України. Ми здійснюємо нагляд за якістю продукції, яка реалізовується. І прослідковуємо два варіанти. Це перший варіант – введення в облік і реалізації. Вона стосується більшості суб'єктів господарювання, які ввозять, сертифікують і реалізовують дану продукцію через спеціалізовані магазини. У нас у Львові скільки таких спеціалізованих? Ну, тяжко сказати, тому що у нас реалізація навіть відбувається через інтернет-магазини, тому прослідкувати і вести якусь статистику – це просто нереально. Ну, з того, що я так спостерігав, так, є спеціалізовані магазини, здебільшого все ж таки феєрверки продають десь хаотично, там, на базарах або просто в місцях, там, скажімо, по вулицях, і через інтернет, як ви сказали. І все ж таки людина запланувала собі купити якусь піротехніку, влаштувати свято, там, до прикладу, за містом. На що їй потрібно передусім звернути увагу? Передусім я хочу наголосити на одне єдине таке поняття, що купляйте все-таки піротехнічні прилади через спеціалізовані магазини. Ні в якому разі не купляйте їх через стихійні. По-перше. По-друге, якщо ви купили, якщо ви вже вирішили купити дані засоби і купляєте, просіть продавця певні документи, які підтверджують сертифікацію даного обладнання. Вимагайте до них технічні умови, будь все, щоб ви були впевнені на те, що цей матеріал, прилад є сертифікований і допускається використання їх на теренах України. При купівлі, якщо вже взяли ви в руки виріб, я рекомендую звернути увагу на цілісність самого виробу, тому що це є немаловажливий факт. Друге, звернутися увагу на інструкцію. Інструкція обов'язково повинна бути на українській мові, і вона буде вдрукована в саму упаковку даного виробу, не наклеєна. Також необхідно звернути увагу на термін придатності даного пристрою. Термін визначає сам виробник. Але бажано не купляти ті прилади, які вже мають протерміновані терміни виробництва. Купивши даний прилад через спеціалізований магазин, ви маєте завжди можливість повернути його особі, яка вам здійснила перевірку. Ну, це закон України про захист прав споживачів, є певний термін. Якщо ви його придбали на стихійному ринку, ви самі заручником лишаєтеся даної ситуації, це ваш вибір. Далі, купивши даний прилад, ви його приносите до себе додому. Значить, є певні умови зберігання. Застереження. Не зберігайте його біля нагрівальних приладів. Так. Не старайтеся використовувати, пробувати його відкривати і пробувати його користуватися ним безпосередньо в житлових будинках. Це заборонено. Давайте більш детальніше тепер, коли він вже у вас перебуває в будинку і хочете ви його використати безпосередньо на проведення феєрверку на вулиці відкритій території. Перше застереження. Необхідно врахувати погодні умови. Це відсутність вітру і опадів, тому що це є вагомі фактори, які впливають на напрямок руху даного піротехнічного виробу, при тому, як він попадає в повітря. Друге, треба оцінити обстановку, де буде проводитись даний захід. По-перше, це повинна бути відкрита площадка, відстань від місця проведення заходу до найближчих житлових будинків. Не будемо вже класифікувати, що це пожежонебезпечні будинки, місця з масовим перебуванням людей, не менше 100 метрів. Значить, площадка повинна бути горизонтальна, рівна, спланована. В ніякому разі, якщо в характеристиці написано в інструкції, що даний прилад повинен бути встановлений в землю, значить він повинен бути встановлений в землю, його не можна тримати в руках, використовувати. Беремо багатозарядні прилади. Значить, всі вони мають тенденцію, що при спрацюванні починається вібрація, і вони можуть втратити своє розміщення і
розвернутися в сторону, де знаходиться люди. Значить, обов'язково спробувати зафіксувати даний приступ. Яким чином, наприклад? Можливо, будуть якісь конструкції, цегла, звичайно, елементарна. Бодай. Ніколи не ставте його в сніг, тому що це теж дуже великий момент. Значить, знявши упаковку, переконайтеся, що фітиль, який запалюється, є запакований. Знімаючи фітиль, ви його запалили і здійсніть відхід від даного місця на 20-30 метрів. Починає спрацьовувати салюти. Витримайте після закінчення останнього пострілу до 10 хвилин і тоді підходьте до даного пристрою для того, щоб подивитися, ну, що далі з ним сталося. І ще таке невеличке застереження. Ніколи не використовуйте дані прилади в нетверезому стані. І не давайте користуватися ними дітьми. Тому що це надважливе правило. Діти важке для дотримання, зважаючи на ну так. Якщо взяти наше законодавство, взагалі піротехнічні вироби забороняється продавати дітям. Тому що вони класифікуються по класах, і є, наприклад, якщо це є піротехнічні вироби першого класу, діти не менше 12 років, другого класу 16, і в наступний клас 18. Класи 4 взагалі не продаються особам, тільки особам, які здійснюють певні там спеціальні фейерверки, і вони повинні повинні мати відповідні документи, дозволи на виконання даних шоу. Ну, в принципі, коротенько все. Ну, ми спробували сформувати таку невеличку презентацію, все, що у нас зараз подається на ринку. І принципі, типові, воно, так, зразки? Так, вони, в принципі, все завезено, все сертифіковано, всі мають технічні умови. Ця пірамідка, вона якось стрільові теж? Ну, насправді, ви настільки все зрозуміло роз'яснили, що навіть немає до вас запитань. Єдине, що хочеться зазначити, що ми говоримо про вкотре про заборону піротехнічних засобів в межах нашого міста, заборонено ухвалою 2015 року. Проте люди собі дозволяють пускати фейерверки, бенгальські вогники. Так, бенгальські вогники не зачепили. Так, на новорічні свята. Друзі, це є небезпечно для здоров'я. Ми вже про це сьогодні неодноразово говорили. І нещодавно, в листопаді, лише був такий випадок, що коні налякалися в середмісті нашому, налякалися фейерверку, так, і протаранили дівчинку, яка сиділа в парку. Це класична петарда чи ні? Це не класична. Це не петарда. Але в нас особливо, я то не бачу петард. У нас страшенно Ми не знайшли. Не знайшли. Але страшенно популярні петарди. От, власне, скажіть ще буквально коротко про правила користування петардами. Тому що петарди, ну не знаю, дозволено, не дозволено. На даний час ми не знайшли сертифікованих петард. Ми не можемо сказати, які умови використання. Я ж пояснив, що кожна умова використання вона прописується в інструкції до даного виробу. Оце те, що є, доступне на нашому ринку, в принципі, все сертифіковане з чіткими роз'ясненнями по їхньому використанню. Тобто, якщо людина собі купує петарди на свій страх і ризик? Так, вони купуються на стихійних ринках, і пояснити будь-яких застосування – це просто нереально. Сам факт їх купівлі – це вже ризик? Так, це вже ризик. Друзі, будьте обачними з використанням таких піротехнічних засобів, бережіть себе і ще більше людей, які довкола вас, тому що здоров'я понад усе насправді. Максим Петрук, начальник відділу нормативно-технічної роботи ДСНС у Львівській області, був у нашій студії.